nazywam Modele Smerty. Słodnie poprawiam się do 2. Tak, to... Puść mi! Ja mam koszty. Ja muszę ty masz to ładnie zalić. Nie wiem, że pocinajcie płacą. Давайте наступайте, патроны не шкодуйте. Ай, меня вбили. Так, друзья, давайте наступаем, наступаем, наступаем. Zaraz do 5 lewo.
карте. Не буду же ее. Пройдите играть. Починай собака. Батил. Что, а сих школа не подалось выпустить? Давай, починайте. Выходит, не бейся. Наша перемога, не думаю, хочу зараз. Сильна команда перемога. Що зараз? Там він там просто. Всі тут. Його не треба. Тихенько оцінюємо.
Мне сподобалось, мені вона там. То я пеньку не витрав. Ладно. Щоб мені скін попався. Раз.
поцарапать вот. Хотелось вот так. Ну, я хочу дробовать использовать. Все. Прикрыть.
много, да, не столько. Так, друзі, ми можемо вже на чому закінчувати. Наше відео вже йде 20 хвилин. І вам був далі смельник. Підписуйтесь, якщо хочете мати дивитися лайтові серії по цьому. І ставте лайки для підтримки нашого каналу. З вами був далі смельник. Всім па-па-па-па!